апартаменти для тих, хто збирається залишитися у Кракові всього лиш на вікенд. Поїхали! Цінуєте собі приватність, тишу та спокій? А економія часу на дорогу від центру міста до вашого помешкання на першому місці? Тоді цей румтур саме для вас. Світлі, просторі кімнати, спальні зі зручним та великим ліжком. Окремо слід зазначити кількість місця, де можна сховати свої особисті речі та валізи, якщо ви повертаєтеся з довгої подорожі. До ванної кімнати наразі не заходимо, переходимо одразу до кухні, що має усе необхідне приладдя, щоб приготувати собі найсмачніший сніданок чи обід. А його можна скуштувати на широкій терасі, з якої відкривається панорама на місто, що поблискує своїми гарненькими черепицями краківських кам'яниць. Звідти й назва даної локації – апартаменти над дахами Кракова. Слід зазначити, що власник помешкання дбає про чистоту та зручність апартаментів, тож у них знаходяться усе необхідне для гігієни, є фен, чисті полотенця і дещо з аптечки та засобів для підтримання чистоти у домі. 10 хвилин до центру міста, і ви вже насолоджуєтеся пам'ятками Кракова. Ціна за дві ночі усього 800 злотих. Як вам огляд? Поділіться в коментарях.